Вітаю вас, друзі, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, як завжди, безумовно, неодмінно, беззаперечно. Бачите, скільки я синонімів знаю. Буде одна з таких розмов. І недаремно сьогодні день філолога, і, власне, можна привітати всіх колег-філологів, а я як філолог, привітати вас. Я вам не колега, я соціолог за освітою, ще й в КПІ. Тобто, вообще, бачите, от є от нормальний вуз КПІ, да? І от Шарашкіна контора, яку закінчив я. Все по-чесному. Колишню кафедру марксизму-ленінізму, до речі. Серйозно. У мене був такий факультет, Віктор Шлінчак, шеф-редактор головком. А я пам'ятаю, я заходжу в бібліотеку, у нас тоді ректор був, його потім спіймали на корупції. Це колишній очільник кафедри марксизму-ленінізму. Я заходжу в бібліотеку, там висить Маркс, Енгельс і Ленін. Я думаю, о, нормальненько я зайшов. Так що, да, не колега я вам, пане Віктор, не колега. А я закінчив якраз філологічний факультет. Серйозно? А ви думаєте, звідки я знаю болгарську мову? А, чорт, я забув, да, боже, ви ж її так добре цитуєте, господи. А, ну, якщо що, поїдете в Болгарію, там, готельним менеджером працювати, коли тут дякую совсем срака буде. Дякую вам, Богдане, я думаю, що це така вам перспектива, да, яка мене дуже надихає. Ну, така... Вам... Але, зрештою, хто його знає, що буде через рік? Вам хоч є куди, у вас є знання мови, а я куди поїду? В Жабку працювати? Так там вже все зайнято на рік наперед, чи в Бідронку в Польщі. Ладно. А пограти, помузицирувати? А кому воно треба буде? Всі будуть вже з телефона, слухайте. В навушниках, електроди вжив і нормально. Окей, ладно, не будемо заражати своїм оптимізмом, друзі. Окей, якщо без жартів, то хочеться, я завжди, пана Віктора дуже цікаво, я ж кажу, запрошувати там кожен місяць-півтора, щоб він черговий раз, от, якби, знаєте, в динаміці, ми, в принципі, про одне й те саме постійно говоримо, але динаміка розвитку подій, мені здається, це дуже маркерна персона, я би сказав, і за його висновками дуже варто слідкувати, друзі. Отже, хотів спитати такими, ми не будемо говорити там про військові теми, бо смисл про них говорити, це... Хай говорять про це військові. Абсолютно. Як взагалі, от що відбувається зараз в українському політикумі, історія з виборами, ви ж пам'ятаєте, да? Там вийшов пан Тіні Кокс, потім наші почали істерично кричати Зеленський, що ні-ні-ні, при тому ми знаємо, що вибори вони хочуть. Що з цим взагалі відбувається, як у нас справи в уряді, вон подейкують, що ніби Фьодорова збираються прем'єр-міністром робити. Коротше, всі свіжі чутки і плітки. Прошу, пане Віктор. Ну, по-перше, почнемо з того, що я не настільки різкий, як ваша дружина. Тому що вона вміє так красиво підібрати слова і не докопаєшся. А я ж... Я ж нею живу, пане Віктор. А я ж намагаюся таки якось так... Не скажу виваженіше, але ж між крапельками пройти, щоб на нас з вами... Стара школа, так? Стара школа, щоб не прилетіло потім яке-небудь судове рішення. Прошу. Хоч це від цього не убезпечений ніхто. Що відбувається? Ну, я думаю, що підготовка до виборів іде повним ходом. Але Зеленський сказав, що до кінця війни ні-ні. Ви знаєте, ну, дуже багато слів, які говорить діюча влада, вона забуває рівно через місяць. І, власне, якщо говорити з технологічної точки зору, то, звичайно, для команди Зеленського провести неочікувано, зненацька і підготовлено вибори, виглядає найбільш вдалим проєктом, який вони можуть собі це дозволити. Але ж не розривати військовий стан? Єдине, що дійсно є юридичні моменти, які їм треба вирішити. І другий момент, який є, я думаю, що б'є під дих через економіку, те, що будуть підвищені майже в два рази тарифи. На електроенергію? Так. Ну, це логічно, вона вже нижче собівартості. І, власне, коли ці тарифи будуть підвищені, це означає, що треба якимось чином тоді переносити вибори, тому що, ну, треба, щоб люди призвичалися до нових тарифів. А війна не все спише? Не можна сказати, це все російські ракети. Ну, і це, до речі, багато в чому і правда. Російські ракети, ля-ля-та-паля, не спрацює? Я думаю, що не спрацює, тому що все одно досить така велика кількість нашого населення, по-перше, збіднішала.
що зрозуміло, через війну. Звичайно. По-друге, економіка не росте і залежна є абсолютно від нашої західної допомоги. І третій момент – це те, що люди зараз будуть, мені здається, найменше хотіти якихось виборчих перегонів, які, відповідно, дорівнюють мордобиттю кожного разу на тих площадках, на яких це ще буде дозволено. Тому що, насправді, ми ж прекрасно розуміємо, що вибори передбачають ряд інструментів. Це вільний доступ до преси, якого зараз, на жаль, немає. Це можливість висловлювання, якого теж зараз не особливо можна там робити. Ну, зараз самоцензура дуже багато працює. Самоцензура, я кажу, через війну. Ну, тобто багато людей цього не роблять через війну. І, власне, для цього ще потрібно як мінімум якісь організаційні можливості. Це взагалі складна історія буде дуже з тим. Тобто ми не знаємо взагалі, яка кількість у нас виборців. Що робити з тими, хто перебуває за кордоном? Що робити з тими, хто перебуває на лінії фронту? Чи будуть військові голосувати, чи не будуть? І цих питань дуже багато. Власне, коли ми говоримо про можливість проведення виборів, тут більше, мабуть, проблем з їх проведенням, ніж те, що вони можуть бути перенесені. Ну, їх і переносять. Мені здається, я думаю, в цьому році їх уже не буде точно. Різні чутки є, що розглядають навіть 29 грудня, що дуже цікаво. Чому? Ну, можливо, тому що от свята, буде менша явка і, власне, можна меншими зусиллями. А чого ж так різко тоді на тіні Кокса слова відповів Зеленський і Ко? Тоді, якщо це відповідає їх планам? Ну, дивіться, я ж кажу, що насправді, навіть якщо вибори не відбудуться не цього року, а наступного, команда президента буде готуватися до них за будь-якої погоди, щоб вийти з найбільш кращих позицій на той момент, коли це можна буде провести. Ну, 100%. В них є організаційні можливості, да. В них є медійні можливості, і вони будуть розуміти, які будуть правила гри для цих виборів, відповідно, будуть коригувати свою поведінкову історію. Зараз розглядається навіть один із таких сценаріїв, що треба перереєструвати партію «Слуга народу» або вже є навіть зареєстрована партія «Дія», до речі, її реєструвала. Оце і буде «Дія» Зеленського. Реєструвала жінка, яка реєструвала партію для Саакашвілі. Тобто це не випадкова особа. Я думаю, що вона розуміється на політиці. По-друге, є зараз дуже багато інших пропозицій, включаючи те, що, наприклад, Залужний має стати номером один у списку Зеленського. Ну, це я для чув, того, да. Щоб прив'язати умовного Залужного і щоб він не пішов в якийсь інший політичний проект, чим може створити конкуренцію для команди діючого президента. І що піде, як ви думаєте? Я не знаю Залужного. Я не розумію, що у нього в голові. Я не знаю, хто на нього має вплив, хто йому радить і хто навколо складає оцей костяк його команди. З ним вже все в порядку? Ти ж бачите, це російське ПСО могутнє, яке там несеться, що поранений, вбитий і так далі. І доволі недолуго просто, ніби зрозуміло, що ми не маємо в руслі рефлективної такої реакції просто вестися на будь-який вкид російської пропаганди. Але можна було би якось його нормально показати. Або, знаєте, коли на днях його там радниця викладає фотографію, яка виявляється старою, це тільки підсилює, розумієте, якісь підозри і наброси з боку російської пропаганди. Це ж тупість. Я розумію. Ну, він же живий, здоровий. Ну, за моєю інформацією, так, абсолютно. А за вашою? Ну, давайте просто розвіємо, може, цей ПСО черговий раз, бо я бачу, що люди почали напружуватися. Ну, за моєю інформацією, нічого з ним не відбувалося. Ну, слава Богу. За цей період. Ну, це так, просто, щоб це почули, друзі, тому що... Але я ж кажу, що, тобто, Залужного розглядають, ну, тобто, як окремого суб'єкта, який може, як
допомогти владі виграти вибори, так і поламати владі плани на те, щоб вони посилили. А залишитися просто тим, ким він є? Вони не назидають такий варіант, що Залужний просто захоче бути тим, ким він є? Головний командувач Збройних сил України. Питання не до мене. Я думаю, що це треба розглядати. Всі ці сценарії можна розглядати на момент того, коли вибори почнуться, чи принаймні буде вже зрозуміла розстановка сил. І, власне, дуже, дуже багато але. Що з олігархами взагалі? От давайте пробіжимося по основних акторах, так би мовити. То, що я там зустрічав думку, що значить Офіс Президента зараз взагалі викатує величезні претензії до більшості олігархів, що, мовляв, 10% нам. От олігархи цим всі дуже незадоволені. Ну і ми бачимо, що є такі олігархи, яких щемять, а є, яких все нормально. Ну, тобто, грубо кажучи, ми бачимо історію Живаго, ми бачимо історію там, кого там, Фірташ, Ахметов уже, як би, вроді, все ок, да? По-моєму, все тишина і спокійствие. Коломойський, сміємося, да? Ну, Петро Олексійовича, понятно, ми взагалі за скобки вводимо, це само собою. Касюк, все чудесно. У нього там група своя, ця Довіра і Вірєвський, все у них прекрасно, голосують. Я вон в телемарафоні постійно бачу представники Касюка, сидять, коли «Слуг народу» навіть не пускають, а вони там сидять, там Лариса Білозір, там ще деякі депутати. Що з цим всім? Хто там, хто з ким, хто куди, що? Про тому, що з олігархами, в принципі, я тут погоджуюсь із паном Зеленським, що все йде до того, що старих олігархів не буде. Натомість ми будемо здивовані, коли ми там, умовно кажучи, після війни побачимо, скільки нових з'явилося. Наприклад? Людей з мільярдними статками. Прям мільярдними? Так, з мільярдними. Ну, наприклад, от хто? Про кого тут можемо говорити? Не хочу називати прізвища, але я вам потім покажу і розкажу по цифрах. Тобто людей, які ще навіть до початку війни почали збагачуватись, і зараз вони просто наростили свої впливи і наростили свої фінансові... гаманці. Вони в орбіті Зеленського чи ні? Тобто, чи можливо, що вони вступили проти нього? Про них взагалі мало хто навіть знає. Але це будуть люди, які будуть фінансувати ці кампанії. От з Зеленським чи проти Зеленського? Давайте. З Зеленським. Звичайно. Зараз заробляють гроші виключно ті, хто з Зеленським. Звичайно, це зрозуміло. Проти Зеленського, я думаю, що всі, от ви навіть перерахували, всі старі олігархи, вони, в принципі, зараз, якщо не обнулені, то вони наближаються от до цього статусу, тому що вони втрачають вплив на владу, відповідно, вони не мають доступу до владних ресурсів, вони не мають доступів до лобізму. Коли ми говоримо про того ж Ахметова, я не думаю, що маючи там за мирного часу, да, там якийсь вплив на 40 чи більше навіть депутатів, зараз цей вплив абсолютно розмитий. Так само і щодо Пінчука. Тобто Пінчук намагається весь час бути потрібний владі. Але в даному випадку, всі контакти міжнародні Пінчука зараз не настільки затребувані, як було раніше, тому що зараз кожний там президент чи прем'єр будь-якої західної країни за щастя хоче побувати в Києві, поручкатися, постояти разом із Зеленським, обійняти його і щось пообіцяти. А от, до речі, дуже цікаво, якщо вже про це говорити, тобто постійно я чую за лаштунками, що насправді до Зеленського є два ставлення. Є ставлення на камеру, там, де він символ вільної України, і є ставлення до Зеленського реально. Хто він є, що це за політик, хто він є. І що насправді ніякої довіри до Зеленського нема з боку західних політиків. Справа в тому, що в нього все одно склалися деякі приязні стосунки, скажімо, особисті. З Сунаком в нього непогані особистісні стосунки, у нього непогані стосунки з Макроном. Хто ще? Так зараз не можу навіть сходу згадати. Єдине, що знаю, що є ряд європейських і не тільки європейських лідерів, які дійсно
мають такий велику недовіру до Володимира Зеленського. Ну, я не про Орбана зараз. Ні, звичайно. Хоча вони чимось дуже схожі. Я, до речі, дивився спеціально, коли зарився фотографії молодого Орбана, дивився початку 2000-х років. Мене просто дрижаки взяли, наскільки це схоже на Володимира Зеленського. І він теж там був із народу, проти клептократії, ще більше свободи, демократії, там, Угорщина, Європа, тра-та-та-та. Ну, те, що, про що ми говорили перед ефіром, про відчуття, що піде закручування гайок і все буде йти в сторону диктатури, от ця тема зараз обговорюється в усіх тусовках. Я от прийшов із форуму Яценюка з безпекового, і там всі про це говорять. Тобто вони говорять... І європейці, американці теж. І, ну, розумієте, з європейцями і американцями важче, тому що вони готові працювати з будь-якою обраною владою. Вони намагаються не втручатися у внутрішні справи. Ну, тобто вони, в них принцип такий, що ми не будемо фінансувати такі як опозиційні, так і провладні партії. Ми будемо навпаки дивитися, спостерігати, але для нас важливо, щоб демократичні процеси в країні, ну, тобто реалізовувались, щоб всі там заявлені демократичні принципи Україна відстоювала, і щоб це відповідало нормам там цивілізованого світу, скажімо так. Ну, да. Просто, як би сказати, з іншої сторони, у нас було вже кілька випадків в Україні, коли той же Янукович дуже хотів централізувати повністю владу і загнати її в ситуацію, коли цементування відбулося і все решту. І чим це закінчилось? Ну, розумієте, тоді не такі обставини були, як зараз. Зараз реально екстремальні обставини, і, чесно, у мене дуже погані очікування, скажу відверто, від того, що буде після війни. Понятно, ми зрадофіл, там всі діла і так далі. Но бідне населення, дуже велика кількість людей поїде. Знову ж таки, коли вилазять такі люди, як нинішній міністр внутрішніх справ, каже, ми тут законопроект розробимо, всіх наказати, всіх убити, всіх догнати. І мені хочеться спитати, а може ти би, блін, з себе розпочав, товариш? Про з твоєї прекрасної системи шлях, через яку люди тікають і досі за гроші виїжджають. А ні, ну я розумію, що треба карати тих, хто виїхав, але ну не знаю. Я просто до того веду, що я абсолютно не розумію, чи є якась реальна опозиція Зеленському, чи є якийсь шанс, що буде хтось, хто може йому кинути виклик. Ну дивіться, зараз насправді розчищене абсолютно поле, і тобто, з точки зору, якби, наприклад, не було війни. І можна було б провести вибори, я думаю, що влада би скористалася, щоб провести вибори якомога швидше. Ну, звісно, так вони так хочуть. Тому що вони, повторюсь, вони організаційно, фінансово і емоційно, мабуть, зараз на піку своєї слави. Через те можна навіть не сумніватися, що вони будуть проштовхувати там тезу чи образ про те, що у нас партія переможців, і ми, значить, йдемо знову у владу, щоб потім стати партією переможців за мирного часу. Але чи підходить ця команда для мирного часу? Ні. Другий момент. Хто може бути опозиційним до цієї команди? Ну, от хороше питання. Насправді, оце питання всі дуже обговорюють, але принаймні немає ні в кого рецептури, як почати якісь процеси. Того, що, наприклад, умовно кажучи, партія «Притулок», от вона... Така вона опозиційна до Зеленського? Опозиційна до Зеленського, чи не буде? Не буде. От в мене є теж сумніви, що вона буде опозиційна до Зеленського, хоча... Вони «Притулу» розкручували дуже довго, вони запустили ж його на медійне своє поле з тим, щоб вбити старих політиків на кшталт Петра Порошенка і навіть Юлії Тимошенко, ну тут там суміжні електорати. Тимошенко, я думав, вже все, пока. От, і для цього вони запустили «Притулу». Потім поміряли, що «Притула» починає дуже набирати за рахунок цієї впізнаваності. Поставили на паузу розкрутку «Притулу». Я думаю, що
це знову ж таки мої здогадки, що на притулу вже є достатньо цікавої інформації, і вони будуть його тримати для того, щоб певний момент використати. Є як мінімум три проекти військових партій, які збираються реалізувати. Причому збираються реалізувати, одну збирається реалізувати Офіс Президента на базі частини Азову. Навіть так? Так. Частини Азову, це що мається на увазі? Ну там же ж, в нас же ж три частини Азову є. Ні, дивіться, є полк Азов, який в Нацгвардії, є третя штурмова бригада, яка навіть Азов вже не називається просто в ЗСУ, а що третє? І є ще командири Азову, які були, які зараз нібито... Не... Рейді, Скаліна, так, так, стоп, вони ж Туреччині. Правильно, через те от є три частини, тобто і тільки одна із них зараз розглядається як можлива от така колона Офісу Президента. Це хто? Пробачте. Ну, це не Білецький. Тобто це не полк Азову, той самий Нацгвардія? Не полк Азов, ні. Це така, причому тут третя штурмова бригада, яка взагалі збройних сил, яка зараз реально, це, ну, вони як леви зараз б'ються прямо під Бахмутом, всі просування, в основному це їх справа рук. Ну, а причому тут політика, я не розумію. Я, мабуть, не скажу тут, не відкрию секрету, але між військовими вже існує теж своя конкуренція, тому що хто і як перемагає, хто має доступ до медіа, хто не має доступу до медіа, хто піариться, хто дійсно воює. І там то теж, от я не хочу зараз навіть про це говорити, ну, оскільки я не є військовослужбовцем, не хочу давати зараз ці оцінки, але вже навіть на тому полі, от на полі військових, існує вже своя внутрішня конкуренція. Так от, повертаючись до цього, а ще дві, ну, наскільки я знаю, ще дві партії створюють, як же ж так сказати, щоб потім не прилетіло вам. Мені? Один олігарх із колишній олігарх, чи як це сказати правильно, олігарх із колишньої колоди ОПЗЖ. І... Столар. Це ви сказали? Ну я так просто перше прізвище згадалося, ми ж не кажемо, що це столар. Просто, знаєте, в повітрі витало, ну-ну. І ще одна людина, яка раніше займалася розробкою військової техніки в позаминулій владі. В позаминулій владі, тобто не у владі Порошенка навіть, а ще у влади Януковича, ви маєте на увазі? Ні-ні-ні, у владі Порошенка, але там трошки раніше. За раннього Порошенка. Я загадуюсь, про кого ви говорите. Ну, у мене є кілька прізвищ. Тобто, столар у мене зразу в голові сплув, а тут у мене є кілька сумнів. Через те, ну, от ці, це тільки тих три, які я, три проекти, про які я знаю. Я думаю, що їх може бути вже 33. Ну, про партії військових ми вже більш-менш зрозуміли. Ну, але питання ширше звучало про те, хто може скласти якусь конкуренцію Зеленському. Ну, хто ще, окрім кого ми сказали? Ну, Порошенко, понятно, але у Порошенко це своя там якась маленька аудиторія його. І вона, я думаю, ні більше, ні менше вже не буде десь приблизно. Я просто, ну, хочу нагадати, що в 2014 році, коли були перевибори Верховної Ради, тоді теж навіть той самий Народний фронт не розглядався як серйозний проект. Можливо, конкуренція до пропрезидентської партії. Тобто партія військових може вистрілити? Це може бути навіть не партія військових. А що це може бути? Це може бути партія, в якій будуть військові, але це може бути, ну, там, типу, горизонтальні якісь вибудовані ланцюжки. Поки що я не можу це сказати, тому що, ну, от ми зараз говоримо про якісь речі в такому дуже гіпотетичному плані. Угу. Я думаю, що навіть партія Арестовича, яка має можливість набрати до 20%, вона теж може якимось чином вистрелити на наступних виборах. Ви про це не думаєте? Та я просто, розумієте, в цій ситуації я просто дуже боюся, щоб не було без альтернативних виборів, розумієте? Тому що тоді для чого це все? Щоб ми тут побудували Угорщину?
Щоб ми побудували тут диктатуру, щоб хоч щось було, яке могло. Ну тому що розумієте, Володимир Олександрович. 2000-й рік російської політики. Да. От я цього дуже більше за себе боюсь, розумієте? Де буде конкурувати єдина Росія і справедлива Росія. Ну, мені це нафіг не потрібно, вибачте. Ну, заради чого це все тоді, поясніть мені, будь ласка, де було? Щоб що? Тим більше, вибачте, щоб на 5 років ще при владі залишився Андрій Єрмак? Називайте речі своїми іменами називати. Ну, це знову ж таки, повертаємось ми до такої філософської тематики, як виграти війну і не програти потім мир. Да. І коли, наприклад, там нам давав нещодавно інтерв'ю Вільям Тейлор, колишній посол, він каже, що треба, значить, про мир думати після закінчення війни. А я думаю, що треба вже думати зараз, тому що реально ми просто можемо війти в ситуацію, коли закінчиться контрнаступ, чи закінчаться наші контратаки, коли ми зупинимось на якийсь період. І нам треба все одно якось планувати, що нам далі робити з країною. Ми не можемо, ну, тобто війна ж може тривати і рік, і два, і 10, і 20. Ні, ну я думаю, що те, що Тіні Кокс вийшов про вибори сказати, це якраз тому, що Захід дає зрозуміти. Чувак, не сподівайся, що ти будеш безальтернативно сидіти на наші бабки і тут будеш всім рулити. Ні, так не буде. Вибори будуть в будь-якому разі. Вони сподіваються таким чином, якимось чином владу поміняти. Але мені цікаво, вони взагалі розуміють, що в результаті цих виборів вони можуть тільки ще більше законсервувати Зеленського? Ну, я не думаю, що хтось там сидить на Заході і мріє поміняти владу. От реально, я не думаю. Угу. Тому що, ще раз повторюся, Захід буде працювати в першу чергу з владою, яку обере український народ. Якщо український народ обере, вибачте, Єрмака президентом України, ну, значить, буде Захід співпрацювати з Єрмаком. Прекрасно. Просто прекрасно. Ну, це стабільна позиція всіх західних демократій. Ну, не може, ми ж не колонія якась, що нам привезуть якогось політика і скажуть, от він у вас буде, значить, намісником Сполучених Штатів. Весело. Добре. Таке питання ще, от мене дуже цікавить, я постійно задаю всім гостям, наскільки залишається вплив Росії тут, як би це парадоксально не звучало, але просто, ну, коли ти читаєш всі ці історії про арму нашу, про вилучення так російських активів, потім ти починаєш читати, що от, вроді як введені санкції, а потім ти хренак все бачиш, там у того ж Дерипаски, наприклад, продовжують працювати купа підприємств, або він просто їх переписав на якогось фунта, наприклад, а вони є, і ніхто не забрав у них насправді. Там, я от нещодавно бачив по тому ж Дерипаски, там, проти нього ж там нещодавно, пам'ятаєте, великі вводили, Зеленський там указом вводив великі санкції. І читаєш, ну, наконець-то у нього забрали Миколаївський глиноземний завод. Ми ж всі знаємо, що це його завод, типу, він у нього завжди був. А потім ти читаєш, у нього там, як вони там називаються, в Вінницькій області кілька кар'єрів, і ти читаєш, що ці кар'єри під час війни продовжують працювати. Як вони там називалися, Жежелівський чек. І з нього поставляють, чи каолін, чи що, на заводи, які випускають прямо зараз російські ракети. І таких моментів, в Полтаві такі моменти, воно теж Росії там належало і так далі. Мені просто цікаво, от враховуючи всі ці моменти, я от ще раз повторюся, росіяни зберігають якийсь вплив тут чи ні? Чи може якось умовно от закінчиться бойові дії, а росіяни знову включають свої там якісь там важелі і там якась влада, з яким у них все хорошо, там, чи вони домовились і все, як би починається по-новому в бідній Україні, збіднілі. Справа в тому, що тут, ну, це ж є така приказка, що політика – це концентрована економіка. І я думаю, що от економічні якісь речі, вони інколи грають набагато сильніше, ніж політичні. От я ж про що. Ну, це, мабуть, буде не секрет, коли я вам скажу, що частину трейдерів, які завозять, ну, бензин, дизпаливо в Україну, вони частина цього палива – це російське паливо.
Вони на цьому заробляють. Тому що я буквально там кілька днів назад був з паном Оржилем на ефірі, і він підтверджує цю інформацію, що Уралс – це російське паливо, яке російська нафта, яка потім змішується із іншими частинами і просто перепродається в Україну, і ми, не підозрюючи, заправляємось на якихось на якихось автозаправках російським паливом. Звичайно, що якби я знав, що там конкретно на конкретній заправці є російське паливо, я б цього не робив. Але я навіть не знаю, де це. І це і про це ніхто не пише, ніхто не каже. Тому що це, по-перше, дуже важко відслідкувати. По-друге, це питання наших спецслужб, які повинні це принаймні досліджувати. Ну, вони, звісно, повинні досліджувати, але зараз, ну, тобто, я маю на увазі, дивіться. Точно так само, ну, типу, коли ми говоримо про російських олігархів. Ну, є ж контакти, продовжуються контакти із Абрамовичем, наприклад, який не має санкцій, і листи, щодо якого підписувались Арахамією, щоб на нього не накладали жодних санкцій з західні країни. Тобто ці контакти зберігаються, я думаю, що в Офісу Президента будуть виправдання, нам треба ж вести якийсь діалог щодо обміну полонених, чи там якихось гуманітарних місій, чи ще щось. Але чим це тоді відрізняється від того, що їздив раніше Медведчук за часів попередньої влади, і коли це розказували, що це великий злочин і велике... велика зрада. Ну, те ж саме. Просто мені цікаво такий момент. Ну, добре, ну, от, умовно кажучи, ясно, ми дуже хотіли, щоб ця війна закінчилась так, щоб у Росії вже не було ні часу, ні можливості впливати. Але лишаються люди з великими грошима. Хто Росії завадить знову зайнятися тими, чи Китаю, там, чи ще комусь. Оце мене дуже діє. Я, насправді, дуже боюся, от знаєте, якого сценарію? Що, дивіться, закінчиться війна, Захід починає щось вимагати, Володимир Олександрович починає рвати на собі рубашку, і йому там підпіває хор дебілів, які будуть кричати, що ми тут, і це правда, що ми проливали кров, ми закривали світ. А ви нам, значить, вот, поэтому пошли ви все нафіг. Будемо з Китаєм мати діла. Я розумію, що навряд чи американці, європейці так просто скажуть, ребята, стоп. Вот. Ну, але чому не варіант? От, як вам такий варіант розвитку подій? Ну, треба спочатку подивитися, чим закінчиться... НАТО. Вот це наша, да? Історія з НАТО. Ну, да. Я думаю, що це буде дуже таким лакмусовим папірцем. І на липень місяць, на початку липня, ми будемо бачити, куди все рухається. Зараз все виглядає так, що все одно ключові західні країни намагаються уникнути конкретного формулювання у підсумковому комюніке щодо України на цьому саміті НАТО. Ну, але в американці, причому входять перші чутки, що американці готові нам нібито гарантії безпеки особисті давати, тобто з нами заключати договір. Якщо це буде проміжний етап до вступу до НАТО, окей. Але якщо це буде, ну, умовний якийсь замінник, я вважаю, що це погана історія. А якщо ми підпишемо з американцями договір по типу там Південної Кореї, Японії, Ізраїля, Колумбії там і так далі, це погано? Знову ж таки, це залежність від однієї країни, це завжди гірше, ніж залежність, ну, тобто не залежність, а співпраця із багатьма країнами. З Угорщини, так? Ну, вона ж член НАТО. Ну, і Туреччина ж член НАТО, до речі. Ну, Туреччина – це таке, ні, ну як це не таке, ну я маю на увазі, нам, до речі, з Туреччини, ми ж не Швеція, у нас не живуть там члени робітничої партії Курдистана на території України в основному. Тобто у нас взагалі турки тут як у себе вдома, там, вони там викрадали кого хотіли, тобто якраз з турками у нас не буде проблем. От угорці – це буде гігантська проблема, якщо що. Ну, і не тільки угорці. Кількість країн, які можуть виступати проти, я думаю, що їх до десятки. А хто це у нас? Давайте спробуємо перерахувати. Туреччина. Угорщина, Туреччина. Туреччина такі, ви думаєте, теж буде проти? Виглядає так, що вона буде, ну, типу, балансувати, але я думаю, що на цьому етапі, якщо Ердоган перемагає, він буде намагатися все одно отримувати якусь позицію щодо Росії. Тобто, я думаю, що там
враховуючи його особистість, і знову ж таки теплі стосунки із Путіним. Німеччина. Німеччина буде проти, не? Франція. Ну все, далі можна не продовжувати. В принципі, вже цього вистачить. Ну, тобто є ряд країн, які будуть виступали і виступають. Більше того, у Німеччині, у Франції позиція щодо вступу України до НАТО, згідно там кількох досліджень, вона така 50 на 50. Тобто населення навіть не впевнене, чи треба там приймати Україну в НАТО навіть в найближчій перспективі. Ну так, може тоді нам треба просто мати гарантії безпеки від американців і робити якісь безпекові союзи під умофором британців? Краще, щоб це була Британія, Сполучені Штати, Польща, країни Балтії. Чехія, може. Чехія. От, але, ну, тобто, щоб був якийсь пояс безпековий, не просто одна країна. Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки, ще невідомо, чим закінчаться вибори у Сполучених Штатах Америки. Ну, он вчора Десантіс висунувся в президенти. У Десантіса немає зараз шансів перемогти, поки що, на сьогодні. Немає шансів перемогти Трампа на сьогоднішній день на праймеріз. Але у Десантіса є шанси перемогти кандидата від демократів Байдена. Тому тут така історія, дуже така хитка. Да, веселуха, як писав колишній голова Офісу Президента. Ми прекрасно розуміємо, що наступного року, значить, ми заходимо, вірніше, світ заходить у вибори в Сполучених Штатах Америки, Британії. У вибори в Британії, у вибори в Росії. І все це фактично в один і той самий час. І я думаю, що для Росії, ну там під ці вибори треба показати все, що на що вона здатна. Тому що їй треба зацементувати владу. Тобто ви маєте на увазі, що вони готуються, що то пробують готувати на 24-й рік? Якісь наступи, ще щось нові. Вони, по-перше, не треба думати, що коли ми там кричимо про контрнаступ, перегріваємо цю ситуацію, намагаємось переконати себе, західних партнерів і весь світ, що ми там, що ми швидко пройдемо контрнаступ і десь ми там опинимось на кордоні 91-го року, то в усьому цьому є тільки один позитив в тому, що треба давати людям надію. Ну, ще Росія лякається, я вам скажу, на них це теж діє, це треба теж розуміти. Розуміти, що Росія так само готується. Готується до захисту, готується теж до контрнаступів. Готується до того, що рано чи пізно вона зможе розколоти Європейський Союз, в тому числі там якісь, крім Угорщини, що з'являться сили там Франції. У Франції, наприклад, Лі Пен підніметься. До речі, вона весь час від виборів до виборів якраз її партія набуває більшої підтримки. Тому дуже багато речей, на які, я думаю, що Росія сподівається. Але ситуація в ній, мені здається, теж, м'яко кажучи, не покращується. В самій Росії ситуація не покращується. Дивіться, якщо ми говоримо про економічну складову, то я думаю, що навіть з тим, що зараз у Росії є, і з тими темпами сповільнення валового внутрішнього продукту, вона ще протримається як мінімум 2-3 роки на цьому самому рівні. Тобто це не буде якийсь величезний обвал економіки, на який ми в тому числі сподівалися. А до речі, мені здається, що рік тому, коли ми про це говорили, я вам казав, що не буде от такого різкого падіння. Ну, бо тобто, у них тепер є сільське господарство, якого не було в Радянському Союзі, я би сказав. Строєчка є. Там ще щось, то, чого не було в кінці 80-х, до речі. Через те, казати про те, що вони там обваляться, це просто себе дурити.
Я в це не вірю. Я просто вірю в те, що у них, і це вже вони самі визнають, з кожним місяцем все більше і більше дефіцит держбюджету. І це означає, що у них просто починаються дуже великі структурні проблеми, які не прямо зараз вистрілять, але які просто вбивають на корню будь-які можливості, щоб Росія коли-небудь піднялася. От я б сказав так, насправді. Ну, це бюджети розвитку. Але бюджети, ну, такої стагнації, я думаю, що вони поки що будуть витягувати. Я ж кажу, що якщо брати навіть розрахунки деяких російських економістів, які близькі до влади, ну, у них там такі незворотні процеси почнуться десь в 27-му, ближче до 28-го року. Ну, я читав багато, що я думаю, що це оптимістичні прогнози, але точно це не буде через кілька місяців. Угу. Тобто влітку, як багато хто писав, що вже влітку 23-го року у Росії почнуться дуже серйозні проблеми. Не буде. Ну подивіться, вони там наростили об'єм експорту нафти в Індії в 10 разів. В 10 разів вони його наростили. Да, ну але при цьому грошей стало набагато менше. По грошах зараз не готовий сказати. Мені здається, що об'єм в загальний упав, але він впав не критично. Тобто, якщо вони раніше в день заробляли 1 мільярд, то зараз заробляють там 600 мільйонів. Тобто це не так, що прям 0-0. Ні, ну 0-0, звісно, ні, на превеликий жаль. Вони в Європу продовжують поставляти, використовуючи ту ж грецькі танкери і так далі, не дивлячись на всі заборони. А ми мовчимо, що ми до цього часу маємо нафтопровід «Дружба». А ми мовчимо, що ми до цього часу качаємо через українську територію газ? Качаємо, так, да, і отримуємо бабки. Це, звісно. Путін вчора про це, до речі, ця мразота говорила, що там, типу, касірують чеки проклятий київські нацисти. І хочеться спитати, так я не понял, ти ж ними сам торгуєш, дядя, така, хто виноват? Жесть, звісно. Все це було б так смішно, якби не забувати, що коїться на фронті. І скільки людей ми вже втратили і ще втратимо. Мені просто цікаво, як вам здається такі моменти. Так, ми з вами вже так галопах по Європах побігли. Окей, а от, до речі, повертаючись до питання політичних партій і так далі. Чи є варіант виникнення у нас якоїсь умовно проросійської партії? У нас же є Арістович, який русський язик защищає, бігає. Фігіни, Шмігіни, там, от ця пошесть. По соціології десь близько 20% людей – це, вибачте, умовна вата, яка як ватою була, так вона, мабуть, цією ватою помре. І що те, що відбувається… Вибачте, що так цинічно, але так воно і є. І от це все, що відбулося, ніяк на них не вплинуло? Ні. Навіть коли вони дом втратили свій, змушені були переїхати в іншу область? Ні. Тобто вони будуть за русський язик, да? І за дружбу з Росією? За русський язик, за руську церкву, що там ще, за неперенес... Руська церква, ну зовсім вже ж мало, вже в маргінальну фігню перетворилася. Та Богдане, ну подивіться, скільки там процеси переходів в церкву, там в ПЦУ. Він іде, але він іде дуже повільно. Нічого, але ж іде. Це просто по відсотку, по півтора, по два в місяць переходу. Але якщо з такими темпами, ну років через 20 у нас не буде московського патріархату. Ну, вірніше, як вони там кажуть, УПЦ. УПЦМП, так. Да. Угу. От, але я думаю, що до цього часу ж ходять нам під лавру. Ні, ну це під лавру ходить в основному або на ніті, або вже зовсім неадекват. Ви ж бачили контингент? Ну, на жаль, у мене нет других граждан для вас. Окей, 20%. Хоча, знову ж таки, згадаємо долю дуже багатьох якраз східних регіонів. Весь Донбас, який перетворився, ну, самі знаєте, в що. Да, вони Харків. Зараз дуже багато людей переїхали. Ви думаєте, що вони асимілюються тут? Думаю, так. Не впевнений? А я впевнений в цьому. Як Львів перетравлює дуже багатьох? Я вам хочу сказати, що от мені батько Житомирської області казав, що приїжджають переселенці. Угу. І це люди з досить таки ватними уявленнями про світ. Так а чого вони сюди їдуть? Чого вони в Росію не їдуть? Ну, бачите як. Ні, мені просто цікаво, окей. Що значить ватні погляди? Тобто вони зараз досі вважають Росію дружньою країною, чи що?
Вони не будуть казати, що вони вважають дружньою країною, але вони тепер так само, як колись, до речі, Зеленський казав, що є різні погляди на війну. Ну, тобто навіть оця, зараз? Оцей наратив, що це Сполучені Штати Америки спровокували війну, що російську мову, це якби не чіпали російську мову, то все було б нормально, що не треба було домовлятися із Путіним. Ну, тобто всі оці методички... А що, смерті, оці гігантські смерті, все це вже пофіг, да? Абсолютно. Ну, тобто, ще раз повторюсь, для десь близько 20% показують різні соціологічні групи, які проводили там і соціологію безпосередньо, і фокус-групи, що близько 20% людей, які виступають в тому числі за нейтральний статус України. І вони досі ще є? Так. Господи, чесно, я те, що вас слухаю, в мене реально мороз по шкірі від того, що ми живемо просто, ми живемо в трошки в інших інформаційних бульбашках. А якщо починати виходити... А що у них за бульбашка? Що формує їх бульбашку? Арестович? В тому числі. В тому числі. А хто ще? Я боюсь, що я вам не назву зараз прізвища цих людей. Я їх можу навіть і не знати, і не пересікатися з ними. Але при цьому, я думаю, що багато із них продовжують читати оці анонімні телеграм-канали, які... Ну, це багато хто читає. Які в більшості випадків, от в десятці анонімних телеграм-каналів, 8, по-моєму, чи 6, чи 8, це телеграм-канали, які модеруються з Росії. Всі ці резиденти, легітимні, досі їх читають, так? Да? Так. А це українська аудиторія чи російська? Хороше ну, питання. Це треба ну, якби задати це питання, але я думаю, що якщо вони орієнтовані на українські події, на українську аудиторію, то там досить багато українців. Чого, міністр Ткаченко запропонував вчора, ви бачили, адмінам анонімних телеграм-каналів прийти і познайомитись. Чесно кажучи, навіть я догадую. Ні, я не знаю, ну просто вчора навіть серед, що саме смішне, я, знаєте, вони там... мають прийти в балаклавах. Сіточка, от навіть Офісу Президента, там всі ті там резиденти, там от ті, от, ну ви знаєте, там у них там ціла сітка там провладних цих телеграм-каналів. Навіть у них там було увеселення вчора на цю тему, вони, типу, ти серйозно, дядя, ти серйозно? Тобто тут ми зараз візьмемо і прийдемо, да? Феєрично, просто феєрично. Ну при цьому, але мені здається, що телемарафон перестав діяти на людей, чи діє? На діє. Діє? Звичайно. Наскільки? За, знову ж таки, якщо брати за соціологію, не знаю, свіжу, там, місячної давнини, десь 34% дивиться телемарафон. Ну, це вже не так багато. Але це досить таки велика аудиторія, все одно це велика аудиторія. В общем, нам... Я так розумію, пане Віктор, ваш висновок, так? Ой, основ, ну що да? ж ви, давайте щось якось оптимістичне. А, і пандочка зараз народила левеня. Я вам не Наталка Мосійчук, пане Шлінчак, вибачте, будь ласка, я так не вмію. І інтерв'ю не буду облізуючи Єрмака брати. Тобто, ні, я вчора, ну тут розумієте, ми з вами прийшли до висновку, що там причому майже безальтернативно. Я думаю, що в будь-якому випадку Україна виграє. Виграє. У нас немає просто іншого виходу. А далі? А далі що? А далі ми будемо боротися. А далі боротьба триває. І вже так, я не знаю, а жить коли? Ну, як є така фраза, вся життя боротьба, так? Да? Оце, мабуть, про нас. Да, хочеться там, і вновь продовжається собою, да? Ужас какой, господи. Як не ефір, все гірше і гірше, господи, да це якась жесть. Може, я про музику буду краще розмовляти, бо це ужас какой-то. І головне, що там забігає якийсь випадковий, знаєте, і каже, що там вони от це трендять? Все ж хорошо. Контрнаступ там, все класно, Зеленський туди поїхав, все нормально. Наверно, ви просто всі парахоботи, яким денег не платять. Ото сидять тільки і бубнять. Правильно, пане Вікторе? Отак. Очевидно. Очевидно. От. Але ж тут і про музику, якщо ми почнемо говорити, то знову якась вилізе, як не Лобода, то Павлік. Ні, ну, до речі, хочу вам сказати, що і з Лободою, і з Павліком це хороші кейси. І одні рога обламали, і інші рога обламали, до речі. Якраз з музикою не все так погано,
Хотілося б сподіватися. Віктор Штенчак, шеф-редактор видання «Главком». Підписуйтесь, якщо ви хочете знати правду. Да, вона буде от така. Ну, ізвиніться, іншої правди у мене для вас нема. Почуємося, дорогі друзі.